Серед тих, хто загинув миттєво, троє чоловіків і дві жінки віком до 35 років. В результаті резонансного ДТП 5 чоловік погибло на місці, 8 госпіталізовані в медицинське учреждення, 4 з них тяжело. Водій розбитого мерседеса, 44-річний Юрій, у якого за кілька годин після нічного страхіття відняло мову, встиг розповісти подробиці зіткнення. Їдет КАМАЗ мені на зустрічі скоро. Получається, він мене проїжджає, а його прицеп отривається і на мою сторону уходить. І б'є маршрутку. Одного з постраждалих пасажирів маршрутки доправили до лікарні Кам'янського. Решту реанімобілями відвезли до 6-ї міської лікарні Дніпра. А яке кількість постраждалих к вам доставили? У нас поступило 7 чоловік. Тяжелі? Ну, да. Двоє, по-моєму, в реанімації, двоє операційних. Після первинних хірургічних втручань трьох найтяжчих пацієнтів перевезли до обласної лікарні імені Мечникова. Тут продовжують боротьбу за їхнє життя. Двох з них на ранок понеділка вже перевели з реанімації до нейрохірургічного відділення. Жінка більш важка, 25 років, там крім травми головного мозку, забою мозку, там ще є важкий перелом кісток лицевого скелету. У другого, 29 років, чоловіка черепно-мозкова травма, а також забій розтягнення шийного відділу хребта. Він буде продовжувати лікування в нейрохірургічному відділенні. Жінку після стабілізації стану будемо переводити в відділення щелепно-лицевої хірургії. Ще один постраждалий досі у тяжкому стані. Йому провели велику операцію на головному мозку. У нього поломан череп, велика гематома, перебит позвоночник, поломані позвонки в шейному відділі. І потихонечку, можу сказати, що з положительною динамікою, він йде на поправку. Тим часом у поліції за фактом масштабної ДТП із тяжкими наслідками відкрили кримінальне провадження. Чому у фури, що перевозила кукурудзу, відірвало причіп? Відповідь на головне питання слідчі сподіваються отримати після проведення численних криміналістичних досліджень. Це, по-перше, трасологічна експертиза, також експертиза технічного стану транспортних засобів, а також експертиза механізму з'єднання із причепом. Якщо моторошна аварія сталася через людський фактор, винуватцю загрожуватиме до 10 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, Аліна Цибульник, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.